Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Всі школи Бережанського району закрили на карантин. Таке рішення прийняли на засіданні протиепідеміологічної комісії, каже начальниця відділу освіти Бережанської райдержадміністрації Наталія Бабій. Це 19 навчальних закладів. Також на карантин закрили 5 шкіл та 2 садочки в Саранчуківській об'єднаній територіальній громаді Бережанського району. Про це розповів начальник відділу освіти громади Ярослав Горохівський. У Бережанах на карантин закрили одну школу, в інших 3 по одному класу. Доки триватиме карантин, Богдана Сарабун розповість. Це Бережанська загальноосвітня школа номер 1. Тут навчаються 780 учнів, каже директорка навчального закладу Ольга Ганич. Від сьогодні до 5 лютого школу закрили на карантин. Станом на 30 січня майже вже 30% дітей захворіло, тому ми змушені були призупинити навчальний процес з 30 січня по 5 лютого. Ми провели моніторинг серед класних керівників, і інформація була така, що 240 відсутніх було через захворювання. А це Бережанська гімназія імені Богдана Лепкого. Тут на карантин закрили лише один клас – п'ятий, каже заступник директора школи Олег Мандзій. Учні інших класів навчаються в звичному режимі. В цьому класі зараз урок зарубіжної літератури. З 21 учня відсутній один хворий. Олег Мандзій каже, закривати на карантин всі класи гімназії зараз немає потреби. В гімназії навчається 286 учнів, один п'ятий клас з сьогоднішнього дня пішов на карантин, з 28 учнів 10 учнів прийшло в школу, інші захворіли. Всі інші класи навчаються в штатному режимі, в загальному по гімназії відсутні 45 учнів. Минулого тижня в нас на карантині був третій Б-клас, тому що була така ситуація, а в інших класах один-два учні відсутні. За словами начальниці відділу освіти Бережанської міської ради Галини Михальчук, закривати всі школи в Бережанах на карантин поки не будуть. По Бережанській міській територіальній громаді налічується 5 навчальних закладів. Вони всі функціонують за винятком того, що призупинено навчальний процес в Бережанській загальноосвітній школі номер 1. Також на даний момент призупинено навчальний процес в Бережанській загальноосвітній школі номер 2. Де один клас ми призупинили навчання, Бережанська загальноосвітня школа номер 3 і Бережанська школа-гімназія також по одному класу. По самому місту ситуація практично не критична. Загалом у Бережанському районі на карантин закрили 19 навчальних закладів, розповіла начальниця відділу освіти Бережанської райдержадміністрації Наталя Бабій. Ми закрили 19 навчальних закладів, 4 дошкільних заклади з метою попередження поширення епідемії гострого респіраторного захворювання, грипу, зокрема. І аналізуючи ситуацію, ми моніторили вже другий тиждень, у нас вийшло, що станом на вчорашній день 377, включно з дошкільниками, відсутніх дітей із 1525 учнів, яких ми маємо по району. Це є, якщо відсотково, 21,8%. Вчора ми зібрали нараду керівників навчальних закладів і було прийнято спільне рішення призупинити навчання в Бережанському районі до 7 лютого включно. Також у Бережанському районі призупинили навчання в усіх школах і садочках Саранчуківської сільської об'єднаної територіальної громади, каже начальник відділу освіти цієї громади Ярослав Горохівський. За його словами, в школах громади навчаються 288 учнів, майже 22% з них – хворі. На території сільської ради 5 навчальних закладів і 2 дошкільних заклади. Ми припинили тимчасово заняття до того часу, поки не будуть всі здорові, скажімо так. Щоб дізнатися, яка ситуація із захворюваністю на грип і ГРВІ серед учнів Бережанського району та скільки школярів лікуються в медзакладі, ми телефонували до головного лікаря Бережанської районної лікарні Василя Вридника. Коментувати ситуацію він відмовився. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На Тернопільщині на карантин закрили 28 навчальних закладів. Про це повідомила заступниця начальниці управління освіти і науки облдержадміністрації Ганна Зварич. Повністю закриті усі школи в Бережанському районі. У 2 районах, в Монастириському, 2 школи призупинили сьогодні навчання, в Кременецькому в двох селах по 2 класи призупинено навчання.
Також Васильковецькій об'єднаній територіальній громаді в селі Старий Нежбірок три класи призупинили навчання. В Підгаєцькому районі одна школа і Козлівська ОТГ один клас в школі. За словами обласного епідеміолога Марії Павелєвої, зараз в області понад 2800 школярів хворих на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. В школах Тернопільщини навчаються 110 тисяч дітей. Людей хворих на грип та ГРВІ в області 7368, каже Марія Павелєва. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.